вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Я розповім про головні події цього дня. На початку стисло про основне. До Міжнародного дня волонтера на Миколаївщині підбили підсумки щорічного конкурсу «Волонтер року». Напередодні Дня Збройних сил України курсантам військової кафедри Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського вручили цільники і берети. Компанія Google Україна презентувала проект «Цифрове перетворення Миколаївщини». Так, в рамках проекту вже створено унікальний ресурс «Ольвія» – музей під відкритим небом. Далі про ці та інші події більш докладно. До Міжнародного дня волонтера на Миколаївщині підбили підсумки щорічного конкурсу «Волонтер року». Церемонія вручення нагород відбулася у виставковому залі міського палацу культури та мистецтв. Вчетверте нагороджують кращих волонтерів у 10 номінаціях. Причому з кожним роком збільшується кількість учасників. Нинішнього року їх майже 50, а нагороди отримуватимуть 30 кращих. Загалом на Миколаївщині у волонтерському русі задіяно понад 30 тисяч осіб. Багато хто займається волонтерством 5 і більше років. Розпочинали зі звичайної моральної підтримки, а далі допомога ставала суттєвішою. Часто приходиш, люди то з дітьми не ладять, то одинокі абсолютно. От ми з ними общаємося, допомагаємо. Саме в цьому 5 років назад зародилася спеціальність корекційна освіта, логопедія. І з першого моменту організувалася група волонтерів «Відкрите серце» на спеціальності, які плідно працюють уже протягом 5 років. Останні реалії нашого життя додали у волонтерську роботу інші напрямки. Взагалі, коли було у нас спокійне життя в Україні, то напрямки роботи наших волонтерів, конкурсантів були якраз так, як я сказала попередньо. Це пенсіонери, це багатодітні сім'ї, це дітки-інваліди. Знаходили волонтери собі роботу, але коли така тривога, тривожне життя почалось і неспокійне життя, то наші волонтери переключились на роботу, допомогу воїнам. У 2015 році волонтери обласної організації зібрали 34 одиниці одягу, взуття для нужденних. Відправили у зону АТО десятки тонн харчових продуктів. Перераховано 180 тисяч гривень на ремонт військової техніки та закупівлю військового обладнання. Неможливо говорити сьогодні про нашу армію, не торкаючись наших волонтерів, за допомогою яких ми з вами усвідомили, що є для нас українська армія. Ми по-новому відчули, що для нас є захисники нашої вітчизни. Для цих людей звучали сьогодні слова подяки, а також були вручені заслужені нагороди і посвідчення волонтера. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Перший обласний фестиваль волонтерів «Добрі серця» 2015 підбиває перші підсумки. Серед відзначених є студенти, медики, військовослужбовці, журналісти та підприємці. Цих людей об'єднало почуття милосердя та власне думка про ближніх. 20-річна Юлія Істратова навчається в одному із миколаївських вишів. Займатися волонтерством дівчина розпочала одразу після школи. Разом з однодумцями збирають теплі речі на передову, приносять пенсіонерам смаколики та влаштовують концерти для дітей-сиріт. Волонтер – це людина, яка зацікавлена допомагати іншим, робити користь як людям, так і своїй державі, і також своїй країні, де вона живе. І це робити безкоштовно заради свого поклику серця. За останні півтора роки Миколаїв став одним із лідерів з волонтерського руху. Незалежно від професії чи освіти, стану здоров'я чи статків, все більше людей намагаються робити добрі справи. Сьогодні він допомагає дітям, онкохворим, інвалідам, завтра він допомагає бійцям АТО, післязавтра він просто випікає булочки і віддає їх. Але можу сказати, що єдине, що всіх поєднує, це те, що вони люблять свою країну, люблять своє місто. Для кожного з них слово «волонтер» – це не просто обов'язок, це покликання серця, тому допомагають іншим безкорисно. Я думаю, что подобное мероприятие станет хорошей традицией. Каждый год оно будет проходить все с большим и большим масштабом. И я бы хотел сказать, что Николаев действительно задает ход, задает такой, формирует тренд волонтерского движения. Наталя Приходько, Максим Симоненко, телевизионные новости Миколаївщини.
Напередодні Дня Збройних сил України курсантів єдиної в місті військової кафедри Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського привітали зі святом. В урочистій атмосфері хлопцям і дівчатам, котрих немало серед курсантів, вручили цільники і берети. Це стала традиція для військової кафедри. Цільники і берети курсантам вручають на першому році навчання, але не одразу. Майбутні військові мають добре показати себе в навчанні в першому семестрі. Є професія все-таки така, яка відповідає самому головному – захисту вітчизни. І ось ці люди, які знаходяться в цій залі, причетні. Це не на словах, а справжні. На ділі вони довели, що наші випускники – є справжніми офіцерами. На честь Дня Збройних сил України і 24-ї річниці створення ЗСУ берети і цільники отримали курсанти 4 взводів, загалом 100 майбутніх захисників нашої держави. До слова, сьогодні на військовій кафедрі проходять навчання і дівчата, їх там 39. Ми готуємо на сьогодні на кафедрі по 3 воєнно-учетним спеціальностям. Це командир механізованих взводів, якщо сокращенно говорити, командири аеромобільних взводів і те офіцери, які будуть займатися організацією воздушно-десантної підготовки, тобто військ і техніки особистого складу для десантування. Військова кафедра, що працює на базі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, єдина в Україні готує викладачів із предмету «Захист вітчизни» і єдина в області випускає офіцерів запасу. Випускники кафедри у тому числі несуть службу в Донецькій та Луганській областях, оберігаючи цілісність кордонів України. Четверо не повернулися з бою. Всіх полеглих вшанували хвилиною мовчання. Студентов наших на сегодня уже мы не считаем, сколько этих студентов, потому что за этими волнами шестью мобилизации призвано большое количество офицеров, выпускников кафедры, которые достойно выполняют те задачи, которые поставлены им. И большинство из них, 8 человек, награждены орденами президента Украины. Наталья Якобсон, Игорь Дорошенко. Телевизионные новости Миколаївщини. З нагоди Міжнародного дня інвалідів та 25-річчя Миколаївської обласної організації Союзу інвалідів України відбулася робоча зустріч представників громадських організацій та керівництва області. Головна мета зустрічі – створення належних умов інтеграції інвалідів у суспільстві. Пріоритетні завдання державної політики – вироблення єдиних механізмів та координація спільної діяльності громадських організацій. Як зазначила заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Оксана Янішевська, в першу чергу потрібно навчити суспільство жити поряд з людьми з особливими потребами. Цього року були виділені додаткові кошти, зроблені додаткові ремонти по доступності людей з особливими потребами до закладів загального користування, особливо закладів культури. Ми будемо приймати програму «Безбар'єрна Миколаївщина» і в програму вже будуть закладені кошти на фінансування цієї програми, будуть в бюджеті наступного року. Сьогодні програма пройшла вже майже громадське обговорення, на завершальному етапі ми її подаємо вже до обласної ради. На сьогоднішній день в Миколаївській області проживає 61 тисяча людей з особливими потребами. Кожного дня вони стикаються з проблемою толерантного ставлення до них – медичного забезпечення, пенсійного, соціального. На зустрічі було розглянуто низку питань, які допоможуть вирішити та поліпшити умови проживання. Незважаючи на особливі проблеми зі здоров'ям, люди з особливими потребами активно допомагають військовим у зоні АТО та вимушеним переселенцям. Неодноразово надавалась допомога одягом, засобами гігієни, ліками, тимчасово переміщеним особам із Донецької, Луганської області. Тільки вони почали приїжджати, ми зразу почали надавати їм допомогу. Зібрана бібліотека та передана до військового шпиталю. Організована благодійна акція «Подаруй тепло захисникам», в ході якої наші активісти власноруч в'язали, хто не міг в'язати, купували теплі шкарпетки, збирали теплий одяг та білизну для бійців АТО. На заході вручили нагороди та подяки активістам, громадським діячам та представникам інвалідного руху Миколаївщини. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Ринок праці, його проблеми і прогнозування. У регіональній торгово-промисловій палаті Миколаївської області за круглим столом про проблеми працевлаштування в сучасних реаліях України розмірковували представники бізнесу, науковці і державні службовці. З ініціативою зібрання виступив народний депутат України Тарас Кремінь.
Попередньо дане питання розглядалось Торгово-промисловою палатою України. Зустріч відбулася завдяки зусиллям депутатського корпусу Верховної Ради України, а саме Комітету з питань науки та освіти. Звичайно, підготовка фахівців і подальше їх працевлаштування не є проблемою року поточного. Принаймні, в Миколаївській області протягом декількох десятиліть фіксувався стрімкий спад виробництва, особливо в основній суднобудівній галузі. Тому ринок праці не завжди відповідав можливостям освітнього процесу. Йдеться про дисбаланс кількості підготовлених фахівців навчальними закладами України з реальними потребами роботодавців. На сучасному етапі, згідно із даними статистики, в Україні 40% випускників вишів знаходяться в активному пошуку роботи за фахом. І це я хочу звернути увагу на те, що це 40% із тих, хто звернувся. На превеликий жаль, ця кількість молодих спеціалістів значно більша є, якщо взяти до уваги міграційні процеси, якщо взяти процес переселення зі сходу країни, якщо не забувати про те, що на сході країни триває війна, то ця цифра значно є більшою. Турбує народних депутатів і процес трудової міграції. Здебільшого свої вміння і навички за кордоном українці застосовують не за отриманою спеціальністю. Тим часом система галузі освіти залишається сам на сам із запитанням, а чим сьогодні варто займатися? Як варіант, пропонується модель прогнозування кількості реально працевлаштованих, а відтак і підготовлених кадрів. Скільки нам треба ще часу, щоб синхронізувати вимоги і потреби ринку праці із державним замовленням, яке кожного року зменшується, і є тенденція до того, що воно може бути зведено до скромного мінімуму, і наскільки ця тенденція буде зберігатися і надалі. Діалог конче потрібен, ще й з огляду на далеко не оптимістичний фінансовий прогноз на рік наступний, наголошує народний депутат України Тарас Кремінь. І в Миколаївській регіонально-торгово-промисловій палаті він відбувся. Присутні висловлювали свої пропозиції стосовно підготовки і працевлаштування спеціалістів. Павло Москальов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Цифрове перетворення Миколаївської області. Презентація проєкту під такою назвою відбулася сьогодні в обласній бібліотеці імені Гмирьова. Він реалізується компанією Google Україна у тісному співробітництві із обласною та міською владою. За мету даного проєкту поставлено підвищення інвестиційної і туристичної привабливості окремо взятого регіону за допомогою сучасних інтернет-інструментів. Цифрове перетворення – проєкт компанії Google діятиме по всій Україні. Проте, оскільки у кожного регіону свої особливості до реалізації, автори будуть підходити комплексно і винятково індивідуально. Для Миколаївського регіону за стартовий майданчик обрано туристичний потенціал. Для початку фахівці Google Україна провели семінари для державних службовців та зустрілись з активними учасниками інтернет-спільноти в галузі освіти. Одна з груп називається Google Education Group. В Миколаїві одна з самих, наверное, активних груп, яка є своєю частиною, яка внедряла технології сучасні цифрові в образованні, в школьному, студенческому. Ну і ми робимо те, що називаю красиві фішечки. Це красиві якісь проекти, які показують, наскільки то місце, де ми знаходимося, наскільки частина України красива. Так, в рамках проєкту вже створено унікальний ресурс «Ольвія» – музей під відкритим небом. За його допомогою кожен бажаючий отримає можливість здійснити віртуальну прогулянку старовинними руїнами та археологічними пам'ятниками. Подорож супроводжується цікавими фактами, зображеннями, відео, яке дозволяє проринути в атмосферу міста і дізнатись більше про культуру та історію поселення. І це лише початок. У компанії Google Україна безліч фантастичних задумів, які по-справжньому відкриють користувачам світової мережі всю багатоманітність Миколаївського регіону. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем та подій. Жорстке вбивство на Миколаївщині. У селі Подолянка Веселинівського району двоє молодиків спровадили на той світ свою сусідку. 54-річну жінку пограбували та зґвалтували, а наостанок один із гвалтівників по-звірячому вбив нещасно, перерізав їй горло. Підозрюваних правоохоронці затримали по гарячих слідах протягом 2 годин після сигналу про скоєння вбивства. Такого страшного злочину у Веселинівському районі не пам'ятають з початку цього століття. Того трагічного вечора двоє місцевих жителів 91-го та 92-го року народження вирішили підсолодити своє дозвілля – горілкою. А коли оковита закінчилась, вже добре сп'янілі молодики подались до сусідки, аби роздобути гроші. А вранці тіло вже мертвої жінки знайшов зять, який періодично приїздив провідати тещу. Розповідає, коли зайшов у двір, шибки у будинку були вибиті. У літній кухні, де мешкала теща, двері навстіж, а жінка була прив'язана до бильця ліжка. Все було перекинуто вверх дном, абсолютно. Я ж такого бардаку не бачив.
Я не гоню поняти був, чи вона голову має, чи не має. Коротше, ну я вискочив звідти, і тут я вибіг на вулицю, почав кричати по сусідах. Ніхто нічого не чув, і я визвав міліцію. Підозрюваних у тяжкому злочині правоохоронці затримали по гарячих слідах за 2 години. Закривавлені ножі, душогуби просто викинули у подвір'я інших сусідів. Просякнуті кров'ю особисті речі та награбоване теж ховати не стали. Встановлено, в них були речі в крові, взуття було в крові, всі ці дані речі були вилучені слідчими і прокурором і направлені на експертизу. Також дані громадяни зізналися в скоєнні даного тяжкого злочину. І на даний час дають покази. Нападники заволоділи банківською карткою жінки, на якій було 16 тисяч гривень, та забрали дещо з її особистих речей. Збирали гроші, тут хазяйство було велике, продали корови, бо ми вступали до Львова, щоб переписуватись, бо тут і землі переоформляли, паї таке, ну це треба все платити. Плюс там ще якісь в стиральній машинці вона гроші держала. Там документи всі були наші на землю, на хатину, все вона держала в пакеті, там дуже багато порваних, дуже багато забрали, остальна частина лишилася. У селі жінку знали як порядну та працьовиту людину, а от хлопців характеризують не з кращого боку. Місцеві розповідають, що роботи вони не боялись, але полюбляли оковиту, тож наймачі їх довго не тримали. На хуліганство, звісно, ми знали, що вони способні, на таке на вбивство і таке з такою жорстокістю. Ну, характери, звісно, що в того не подарок. Агресивність присутствувала і такі, як йожики. А випили і понесло. Мати одного з підозрюваних тим, що сталося, шокована. Говорить, син дуже добрий та уважний. До такої степені заботливий, роботящий. Ну, тільки є одне маленьке. Ну. Він коли випивав і слишком много, він теряв контроль. А коли теряв контроль, а чоловіка ожидає, що угодно. Син Євгенії у скоєному зізнається. Говорить, випили забагато, але за що вбив нещасну, пояснити так і не зміг. Спонтанно все вийшло. Чесно сказати, хочеться померти. І я осознаю, що я зробив, Я забрав життя чоловіка, я їй не давав, щоб її забрати. Нині підозрювані співпрацюють зі слідством, свідчать. Наразі вказані особи в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу затримані. Їм прокуратура району пред'явлена підозру по пункту 6 частини 2 статті 115. Це умисне вбивство, вчинене з корисливих мотивів. Зловмисники можуть потрапити за грати на строк від 10 до 15 років або навіть отримати довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Втім, слідчі дії ще тривають. Наталія Річкалова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині триває інформаційно-просвітницька кампанія, спрямована на профілактику виникнення пожеж у житловому секторі. Рятувальники прийшли до жителів Корабельного району, щоб нагадати їм про правила пожежної безпеки. Миколаївські вогнеборці спільно з представниками територіального центру соціального обслуговування Корабельного району навідалися до жителів приватних домоволодінь та розповіли про основні причини виникнення пожеж у осінньо-зимовий період, а також про наслідки, до яких вони можуть призвести. Сегодня вместе с представителями служби спасіння провели рейд в жилому секторі. По связи с отопительным сезоном в тех домах, в которых печное отопление. Сегодня была проведена работа с целью разъяснения людям о правилах поведения в быту, правилах пользования печного отопления совместно с представителями социальной защиты населения были розданы листовки. Також вогнеборці звернули увагу людей на ті першочергові заходи, які слід здійснити до початку експлуатації опалювальних приладів, серед яких повна перевірка справності пристрою та прочищення димоходів. Загалом протягом рейду було охоплено близько 30 осіб. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні відбулася презентація книги нашої колеги-журналіста Євгенії Бардіної. Дитячий історичний детектив має назву «Кому світ» або «Записки з таємничого минулого». Всі події, які описані в книзі, безпосередньо відбуваються у нашому місті.
Детектив вийшов двома накладами. Перший – 500 примірників, які були видані у рамках обласної програми підтримки вітчизняного книговидання, книгорозповсюдження та популяризації української книги. Ще 300 примірників надруковані за особисті кошти Ірини Гудим та самої авторки. Це вже друга книга журналістки. За словами Євгенії Бардіної, дитячий детектив вона написала досить швидко – приблизно за 2 тижні. Очень много исторических циклов, которые я делала в рамках работы на телеканале «Николаев». Это были многогодовые циклы и «Силуэты прошлого», и «Хит-парад города Н», и очень много циклов, которые я делала по истории города, натолкнули меня на мысль, что я мечтаю о том, чтобы о нашей истории богатой, яркой, своеобразной узнали подростки. И это была просто форма рассказать подросткам о невероятном городе Николаеве. Ілюстрації до книги малювала миколаївська художниця Світлана Чебанова. На малюнках можна побачити багато вже таких знайомих миколаївцям архітектурних пам'яток, площ та вулиць. Мені дуже подобалась книга, тому що вона о Николаєві і вона для підлітків. Тобто, на мій взгляд, це безкінечно важливо. Тому, да, мені було цікаво ілюструвати. Привітати Євгенію з презентацією книги прийшло багато родичів та друзів, серед них і колеги телеканалу «Миколаїв». Дуже легко написано і, відповідно, легко читається. Хороший слог, дуже вкусно у неї вийшло все це написати. І я читаю разом зі своїм сином, которому 9 років, по черзі, коли я йому, коли він самостійно читає. Історія дуже цікава, особливо для тих, хто цікавиться якими-то секретами нашего города, истории нашего города. Женя написала настолько интересно, что ребенка, я думаю, захватит вот этот мир старого Николаева со всевозможными тайнами и всевозможными секретами, которые можно будет открыть благодаря этой книге. Всі, хто вже читав книгу, завісу таємниці не відкривають та цікавинок детективу не розголошують. Але зауважують, що дорослим так поринути в пригодничий детектив буде так само цікаво, як і підліткам, для яких і був написаний «Комосвіт» або «Записки з таємничого минулого». Це книга о загадках, о тайнах, о дружбі, о любві і о невероятному місті Миколаєві. Юлія Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні віряни відзначають велике християнське 12-те свято введення у храм Пресвятої Діви Марії. У церковних піснеспівах його називають передвістям Божого благовістя до людей. З цього свята у храмі починають співати під час ранішньої «Христос народжується». Цей день входить до 12 великих церковних свят. Згадки про нього у писемних джерелах на території сучасної України з'являються ще в 3 сторіччі. Джерела подають, що батьки Пресвятої Богородиці були бездітними і дали обіцянку, якщо в них народиться дитина, вони віддадуть її на службу Богові у Єрусалимський храм. Господь Бог вислухав їх молитви і дав їм доньку. Коли Марії виповнилося 3 роки, батьки привели її до храму та віддали в руки первосвященика Захарія, батька святого Івана Причеті. Тут Пресвята Богородиця перебувала тривалий час, аж до заручення зі святим Іосифом. У календарному циклі українського народу це свято замикає осінній сезон і починає зимовий. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. І 4 грудня планета святкує Міжнародний день обіймів. Вважається, що цього дня можна обіймати як близьких, так і абсолютно незнайомих вам людей. Звідки ж взялося це незвичайне свято? Згідно з однією з версій, молода людина на ім'я Хуан в середині 70-х років прилетів до Сіднею, а в той час у нього був не кращий період в житті. І в Сіднеї його ніхто не зустрічав. Чоловіку стало сумно. Він зробив плакати з написом «Безкоштовні обійми» і встав з ним поруч з будівлею аеровокзалу. Спочатку люди дивувалися плакату і чоловікові, та згодом до нього підійшла жінка і сказала, що вона лишилася самотньою, та їй дуже необхідно, щоб її хтось обійняв. Цей момент поклав початок руху обіймів в Австралії, а потім традиція перекинулася в Європу і в результаті на весь світ. Цього дня і миколаївці проводять різноманітні флешмоби і влаштовують обіймашки просто так. Тому, якщо вас сьогодні обійняла незнайома людина, не лякайтеся, вас просто привітали зі святом. Поділіться ви крапелькою своєї душевної теплоти. Можливо, це допоможе зробити світ прекраснішим і добрішим, а когось і трохи щасливішим. Наталя Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація, якою ми прагнули сьогодні з вами поділитись. Наостанок хочу побажати приємних вихідних, гарного настрою та лише позитивних, особисто вам, звісток. До зустрічі!